Come
Дмитра, твій отче діякони, достойні гості, святочна громада. Ми мали можливість слухати чудового хору «Баян», ноти гамо під керівництво пана Бучка, який нам відспівав був дві пісні «Там, де в небі Божа мати» і «Під твою милість». А зараз я дозволю собі просити пана Моравського виголосити доповідь «Марійський культ в Україні». Пан Моравський – це кандидат на діякона помісної української церкви у Великій Британії. Мати України, з усіх предмет духа, що ними визначається український народ, за найкращий можемо прийняти сердечне почитання Пречистої Діви Марії. Це почитання Марії в Україні таке давнє, як саме християнство на наших землях. Хто з наших предків поклонявся Христові, той природно сердечною любов'ю вернувся до Пречистої Христової Матері, що з неї усія сонце правди Христос познає. Першим знаком почитання Марії на українських землях була будова величавих церков і монастирів на її честь. Уже зараз після хрещення України князь Володимир Великий збудував величаву катедральну церкву на честь Успення при Святої Богородиці. Була це перша церква на честь Божої Матері не тільки в Україні, але в цілій Слов'янщині. На дохі цієї церкви князь Володимир віддавав десятину своїх маєтків. Ярослав Мудрий збудував у 1037 році кам'яну церкву Благовіщення Пресвятої Богородиці на Золотих Воротах. Митрополит Ілларіон по своєму похвальному слові описує, що Ярослав Мудрий город Київ оточив величністю, а людей і город віддав опіку Пресвятій Богородиці. Син Ярослава Мудрого, князь Ізяслав, 1054-1078 року, подарував одну з київських гір монаха, а вони на ній збудували монастир Печерський у честь Успення Пресвятої Богородиці. Образ Марії в цьому монастирі, перший у цілій Русі в Україні, відзначався чудами. Церкви і монастирі на честь Пресвятої Богородиці у князі Любі становили більше, як половину загального числа. Навіть поза Україною на горі Атосі в Єрусалимі мали наші монахи монастирі на честь Марії. Найстарший монастир Валентинів в Синелітську був збудований 1240 року і присвячений Богородиці. Король Данило Колний збудував Богородичну церкву. Володимирю Волинським катедральна церква була при Святої Богородиці. Також у Львові одна з найкращих церков знана у світі своєї архітектурної будови – церква Успення при Святої Богородиці. Не перервалась прослава Марії за часів Запорозької Січі та Гетьманщини. Як запорожці вертались з походу, то складали подяку Божій Матері. Як український народ любив Божу Матір перед Другою світовою війною, засвідчає те, що в Галичині було 823 церкви на її честь. Другим славним засвідчення великого почитання Божої Матері в Україні були чудотворні ікони. Наш народ сердечно любив Божу Матір і щиро молився перед її образами. А Ісус Христос за ту прославу Його Матері наділював образи чудотворною силою. Першу чудотворну ікону привезла в Україну з Царгороду грецька царівна Ганна, дружина святого Володимира. Звалася ця ікона Одегітрія, провідниця в дорозі. Згодом Одегітрію перевезено до Белза,
А в 1382 році князь Владислав Опільський забрав її замку князя Юрія і переїхав через Цинстокову і до ікону польським отцям Павліна, де вона і до сьогодні славиться чудами. Як перевезено Одокітлію до Берза, то в Києві славилась чудами ікона звана Переможця. Князь Ігор по своєму повороті з неволі пішов подякувати тій Матері Божій за рятунок. Як москалі зруйнували Київ, то вивезли Переможцю до Москви. По перемозі над Касогами і Чертатами князь Мстислав збудував тут Мотороканів церкву і Святої Богородиці. Князь Володимир Мономах записав у своїх споменах, що перемогу над половцями одержав від Бога і Пресвятої Богородиці. Літопис описує, що в 1111 році українські князі за помощью Божої Матері перемогли половців, а слава розійшлась по всьому світу. В 1696 році з'явилась ікона Божої Матері в Чернігівській єпархії над берегом ріки Донниці. Гетьман Іван Мазепа вибудував на тому місці церкву і монастир Різдва Пресвятої Богородиці. Князівська та славилась чудами ікона Божої Матері в Холмі. Холмський єпископ Яків Суша подає, що перед цим образом стало 704 чуда. Добре відома чудотворна ікона Почаївська. З часів Запорожжя зберегла ікона Божої Матері, що представляє покров, пристосований до запорозького побуту. На липовій дошці намальована Пресвята Діва зі святим Михайлом і святим Миколою по боках. Марія держить в руках комофор. Внизу стоять запорожці в повній зброї. Від пуст переднього запорожця до Пресвятої Діви простягнена лента з написом. Мовним покрий нас чесним твоїм покровом і збави нас від усякого зла. Над головою Пресвятої Діви написана відповідь: «Ізбавлю і покрию, люди моя». З часів унії славилась чудесами ікона Жировицької Божої Матері. Загально відома була і Жаличка ікона Божої Матері, дорогоцінний скарб запорозьких козаків. Оспівав її поетично Шевченко в поемі «Іржавець». Як покидало запорожці великий лук і матір сік, взяли з собою матір Божу, а віч нічого не взяли. І в Крим до хана понесли на нове горе Запорожжя. Хоч дозволив хана піська новим кошем стати, та не дозволив запорожцям це побудувати. У намиті поставили образ Пресвятої і крадькома молилися. Боже мій, з тобою мордувались сіромаки, плакали, і з ними заплакала Матір Божа сльозами святими. Заплакала милосердно, неначе за сином, і Бог зглянув на ті сльози і на Україну. Вернулися запорожці, привезли з собою в гетьманщину той чудовий образ Пресвятої. Поставили в Іржавиці в мурованім храмі, бо там вона і досі плаче та за козаками. Таких чудотворних ікон було в Україні понад 100. Крім оцих давніх наших скарбів, що взяли наших руках, на їх місце Мати Божа відкрила нові дерева, що пливуть її ікон в нових місцях на українській землі. В Зарваниці, Гошеві, Кальварії, Подславській Кальварії, Крехові, Самборі, Константинополі, Підгіття, Погоні, Теребовлі, Тернополі, Підкам'яні і Гулашківцях. На Закарпатті найславніша ікона була в селі Марія Павч, де стало багато чуд. Третім засвідченням любові українського народу до Божої Матері
були і є різні письменницькі поетичні праці, котрі описуються, оспівуються і драматизуються любов і пошана українського народу до своєї небесної ниньки. Четвертий спосіб прослави Марії, котрий почався в 17 столітті і триває до сьогодні тут в діаспорі, це марійські дружини, що найкраще розживляють почитання Пресвятої Діви Марії. Тепер із часу Другої світової війни доля чудотворних ікон на українській землі невідома. Проте ми надіємося, що туди вернеться воля, а з нею по всій Україні, наче бистрі води українських річок, знову попливуть тисячі побожних прочан до давніх чудотворних місць, щоб по-давньому величати і благати Пресвяту Богородицю піснею. Під твою милість прибігає Богородице Діво. Діякони святочна громада, слідуючи точки нашої програми, виконає жіночий хор з Ольгом під керівництвом пані Душної, слідуючи марійські пісні. О все, питає мати, ой зійшла зоря, вітай Марії і вітай ясна зоре. І на тлі хору виголосив декламацію юначка Пташник, Волгоця України. Мати, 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 мати
країна на мухоті, п'ється в кільтях сатани, в душі змагу та скорботі, одержимі руть сини. А кругом кати криваві, лють опричників Москви, тюрми, лагри злині, від Камчатки до Бобри. Як же жити без надії, без багатьох час небес, щоб дав силу нам до дії, щоб незламний край воскрес? Через довгий час терпіння, за невгоду пінстий кров, прийде глузд протверезіння, запанує єдність знов. Станеш, скорбна Україно, не долучи нас пожеж. І безсмертна ти, нетлінна, самочітом зацвітеш. Thank you.
Oh!
святі отчідіатони, святочна громада. Привітаємо наш концерт, декламацію у виконання молодого юнака і ваш Якуб'як з Братфорду. Декламація це є написана Богданом Степанишиним «Діво Марія». Діво Марія, під твій покров покорі нині прибігає, і жар сердечних молитов до стіг твоїх святих складає. Рятуй у скрутну нас годину, чи і мову хоче ворог бить. Сибір і скрізь твій луд розкинув, церкви твої святі велить. Діво Марія, о Пресвята, розбирчі ми не згорне горе, мов камінь доля нам тверда над чечовим бурхливим морем. Спини безбожницьку лавіну, єднання батьків заколи, Христову вірну Україну до слави виведи земли. Продовжуємо наш святочний концерт жіночим хором «Стодмодин» під керівництвом пані Білецької, які виконають дві пісні «Пренебесна», «Пречудесна» і «Просимо тебе, Діво». Мама,
отче, діаскони, святочна громада. Нас зайшла деяка зміна. Саме мав танцювати молоденький танцювальний гурток з Брадфорду. Це ті наймолодші чи найбільші, як би то їх назвати. Отже, але сталося таке, що не змогли, бо забракло їх більше, як половина. Отже, значно не могли з тим виступати. І замало їх пішло. Отому заступає їх танцювальний ансамбль «Веселка» з Галіфаксу під керівництвом Петра Слезя, який відтанцює колонику. Адміністратор є пан Роман Михайлишин, хореографія танцю є пана Остапа Бур'яка, музика М. Леоновича. Щиро дякую.